Доброго дня, шановні глядачі. Це програма «Це вас хвилює». Я Тетяна Мілякіна. Ми сьогодні будемо говорити з приводу громадських ініціатив. І, зокрема, громадської ініціативи «Спілки жінок України». Ми поговоримо на тему відзначення Дня миру. Власне, ця дата була 21 вересня. І про міротворчу місію, яку взяли на себе сьогодні жінки у цей нескладний період. На жаль, в Україні зараз немає миру, і про нього сьогодні прагнуть сьогодні всі, тому і будемо сьогодні говорити на цю тему. Я хочу представити гостей студії Таміла Бугаєнко, голова обласної організації «Спілка жінок України», Ірина Пак, заступник голови обласної організації «Спілка жінок України». Вітаю вас, дякую, що сьогодні в студії у нас відгукнулися на наше запрошення. У нас є інформаційний привід, власне, 21 вересня у Києві відбувся марш миру, і наша миколаївська делегація також взяла участь. Ми також будемо про це сьогодні говорити. Пані Таміла, ну, на початку про, я вже сказала, міротворчу місію жінок, які в цей складний період взяли на себе активну участь. Ну, не розв'язати радикально це питання, але все ж таки нести певний меседж в суспільство заради встановлення миру. Дякую за те, що ви розумієте саме жіночу місію в миротворенні України, але хочу зазначити шановним нашим телеглядачам, що Спілка жінок України – це жінки-однодумці, які сьогодні послідовно і системно виконують цю жіночу місію примирення, миротворення в Україні. І саме ми, наша жіноча організація, разом з іншими партнерськими організаціями відкрили такий діалог, всеукраїнський діалог між жінками різних регіонів. Ми розуміємо, що у нас сьогодні потенціал жінки, от як такої об'єднуючого, як такого об'єднуючого чинника, ще не зовсім використано. І ми розуміємо, що саме жінки, розуміючи те, що сьогодні є якась така недовіра, є ворожнеча між різними секторами нашого громадянського суспільства, саме вони сьогодні повинні взяти на себе цю роль. В цій місії, місії миротворення, нас підтримав уряд Великобританії. Уряд Великобританії і декілька громадських організацій Канади. І саме вони надали фінансову і консультативну допомогу нашій жіночій організації з тим, щоб ми провели декілька семінарів в різних регіонах, в різних областях нашої України. І визначились все таке, щоб жінки визначили, що вони сьогодні можуть зробити для того, щоб об'єднати наше суспільство. Ми відкрили 20 майданчиків для діалогу між різними жінками. Це жінки різні, з різними поглядами. Це і жінки-волонтери, це і жінки, які загубили своїх синів в зоні АТО. Це і вимушені переселенці жінки з Донецької, Луганської області. Це жінки-військовослужбовці. Це просто ми ось з Іриною, які розуміємо, що об'єднувати наше суспільство потрібно. І тому ті семінари, ну, у нас в Миколаївській області теж була така конференція, такий семінар. До нас приїхало більше 200 жінок. Це минулого року. Це минулого року, більш в рамках от форматі цієї програми. Вони приїхали з великим задоволенням до нас, до Миколаєва. У нас відбулася чудова конференція-семінар з запрошенням дуже багатьох жінок Миколаєва. Ми запросили нашу художню школу Євгенію Ванну, яка оформила нам залу чудову, діточки показали своє мистецтво. Взагалі, жінки поїхали з Миколаєва, говорять, Боже, скільки талановитих дітей живе в Миколаєві. Знаєте, як нам приємно, приємно це було, звичайно, було приємно, чути. Так. Хор Світлани Фоміних. Дві пісні виконав, ну, ви знаєте, що хор Світлани Фоміних знає не тільки на Україні, але і у Франції, в Італії, в Іспанії, в Великобританії, де вони тільки не виступали в Європі.
Європі. І коли вони виступили, дуже багато з Києва жінок було, дуже відомих жінок. Дві жінки-депутати Верховної Ради були у нас. І коли вони почули цей хор фемінних, а там всі жінки, звичайно, то гордість розпирала просто за те, від того, що у нас в Миколаї, на Миколаївській землі живуть такі діти. Ну, коли наш хлопчина заспівав гімн України акапельно, то це дійсно сльозки у матерів були. Вражає. Так, дійсно. Коли ми говорили про те, що, ви знаєте, треба було чути і біль, і проблеми тих жінок, які по 7-8 місяців сиділи десь в погрібах, в підвалах, і не могли вийти на вулицю, того, що були воєнні дії. Треба було чути біль жінок тих, у яких загинули сини в зоні АТО. До речі, Ірина потім розповість про ту миротворчу місію, яка відбулася 21 вересня в місті Миколаєві. Так ось в складі нашої делегації від Миколаївської області була така жінка, молода жіночка Вікторія Вікторівна Матієнко, яка загубила в Іловайську 20-річного сина. Це 14-й рік, так? Так, це 14-й рік, да. Так, три роки пройшло, може трошки біль якось притупилася, але я розумію, що у Віки ця боль ніколи не притупиться протягом всього її життя. Сьогодні вона взяла сина із дитячого будинку, в неї ще дочечка в перший клас зараз пішла, і мені хочеться так цю жінку підтримати. Саме вона була в складі нашої делегації, яка поїхала до Києва. І тому те, що сьогодні робить жінки, а жінки сьогодні стали стіною поруч із тими мужніми оборонцями, які сьогодні боронять нашу землю. І думаю, що це вірно. Вірно поступають жінки. Я хочу сказати, якщо дозволити, я навіть ось прочитаю, які семінари ми провели. Ви розумієте, жінки так розкрилися. Я завжди думала, що українська жінка – це особлива жінка. Але коли вони показали таку мужність, показали таку стійкість і показали таку ніжність при спілкуванні, що я зрозуміла, що ми можемо дуже багато. Ну, наприклад, я зачитаю, які семінари ми провели, і жінки дійсно виявили дуже велику зацікавленість до цих семінарів. Ну, наприклад, роль жінок у розв'язанні конфліктів в Україні та примирення людей з різних регіонів. Співпраця між представниками влади та громадськими організаціями як спосіб сприяння миротворчим процесам в Україні. Діалог як основний спосіб примирення та відновлення довіри між різними групами суспільства. Дослідження можливостей та перепон в процесі консолідації українського суспільства, зокрема, дискусія про спільні цінності, цілі, символи та звичаї. Тобто ми розуміємо, що сьогодні йде війна, але ми думаємо про мир, ми думаємо про перспективи, думаємо про те, як все-таки залишити нашим дітям в спадок нашу мирну Україну. Дякую. Я хотіла добавити к этому, что с нами вместе работали, всегда присутствовали на всех семинарах, присутствовали психологи. И мы собрались не для того, чтобы просто поговорить, обговорить. Мы собрались для того, чтобы услышать друг друга и понять друг друга. Потому что я честно скажу, что в первое время было очень тяжело слышать и переселенцев, и матерей погибших воинов. Но мы их услышали. С нами работали психологи, которые помогали нам решить, найти вот такие пути, найти корни и решить проблемы эти психологические. И поэтому я думаю, что эти занятия, эти семинары, эти поездки, эти совместные вот такие проведения совместных мероприятий, они очень помогли всем нам. И самое главное, мне кажется, еще больше объединили Украину и нас, женщин. Пані Ірино, власне, ви очолили так делегацію Миколаївської області, яка взяла участь 21 вересня у Києві. Я прошу прощения, Тетяна Миколаївна, от еще такой момент на семинарах, на этих конференциях женщины поднимали –
это сейчас мы говорим о том, что у нас уже есть психологи, которые могут работать с теми военными, которые вернулись из зоны АТО. А тогда, 2-3 года назад, ведь возвращались ребята с войны совершенно разбиты психологически. Им некому было помощь оказать, потому что у нас не подготовлены были психологи к такой ситуации. И, конечно же, вот женщины первые подняли вопрос о том, что нужно обучать психологов. Именно как быть в такой ситуации. Потому что, ну, знаете, какие ребята... Реабилитационные центры. Да, то есть сейчас, да, сейчас у нас очень много в Украине открыто реабилитационных центров для помощи ребят, которые возвращаются с АТО. И, власне, психологи також жінки. Жінки, звичайно. І готові не тільки були, не готові до цієї ситуації, не тільки, на жаль, психологи, а й, і армія була не готова до цього. Взагалі, наше суспільство не було. 21 вересня, марш миру, програма яка була, хто взяв участь і наскільки, можливо, конкретні рішення їх втілювати у всякденному житті. Я хочу зазначити нашим глядачам, ми будемо зараз показувати фрагменти, фото, фотографії, які були зроблені в Києві 21 вересня. Будь ласка, пані Ірина буде коментувати. 21 сентября – Всемирний день мира. И вы знаете, это как раз было 15-летие объявления Всемирного дня мира. И это на Институтской улице, вот такой наш государственный флаг, вокруг которого объединились женщины, делегации с 20 областей Украины. И вот так в едином кольце, вот наша делегация около государственного флага, и в таком едином кольце мы провозглашали лозунги о мире, о том, что мы поддерживаем мир, мы призываем всех к миру, и это было шествие к дню, к кресту покаяния, и где и потом в дальнейшем проходил молебен о погибших именно героев Небесной Сотни и погибших воинов во время АТО. И вы знаете, я увидела, откровенно говоря, вот мое впечатление, лично мое впечатление об этом, что я увидела красивейших женщин. У нас дресс-код был вышиванка. И когда мы на Крещатике, когда мы на Майдане увидели женщин в вышиванках именно регионов нашей Украины, знаете, такая гордость была, какие все наши женщины красивые. Красивые, свободные и в то же время сильные. И мне кажется, вот в этом единении как раз и получилась такая сила, показана была сила нашей женской вот власти. Я думаю, что мы действительно все сможем, если вот так объединимся. И этот День мира, он, знаете, наверное, каждый в душе подумал о том, как чудесно, что сейчас над нами голубое небо, мирное небо. Вот мы сейчас все вместе здесь, красивые женщины нашей прекрасной столицы, нашей прекрасной родины, женщины Украины. И так должно быть, и именно мы должны объединяться и вот в таких мероприятиях, и в мероприятиях, которые призывают нас помогать друг другу. І, власне, зараз можемо показати фотографії молебен, так, відбувся так. Біля пам'ятного знаку, там, так, біля, де, власне, відбувалися знаку, бойові дії. Вулиця Небесної Сотні, так. Так, і ми возложили цвіти, лампадки к погибшим на Інститутській. І тому, я так думаю, що і ця церковна церемонія, вона ще більше дала проникнутися, дала проникнутися каждой из женщин. Вікторія була, пані Ірина, хто ще був? Пані Ірина, Вікторія була, ще одна була волонтерка Олександра Олександровна, це переселенка з Донецька. Була Марина Головченко, був редактор телекомпанії «Так ТВ». Юлія Железняк. І була, да, Юлія Железняк. Ну, сім було у нас. І потім відбувся концерт, так? У нас також потім є... попросили нас в Октябрьський дворець. Зараз, до речі, він називається Жовтневий палац, раніше, а зараз Міжнародний центр культури і мистецтва. Дуже красива назва.
У нас ми також зараз побачимо фотографії, а у нас на столі є власне символ миру. Ви привезли його з Києва. Так. Про це давайте кілька. Хто вам його подарував, розповідайте. Чудово, чудово. Ви знаєте, символом Дня міра є голубь з оливковою ветвью в клюві. І от цей прекрасний символ зготовили нам майстери із Ровенської області і подарили кожній делегації. Тобто, як би частицю от такого символа міра ми увезли із Києва кожній свою організацію «Союз жінок України». Этот концерт был, вы знаете, это событие, не знаю, я вот связана с культурой, с искусством. Всеукраинского значения. Да, да, и, но это было просто великолепное действие. Награждали наших, показать. Наших, награждали наших волонтеров, нашу делегацию, представителей нашей делегации. Великолепные, было великолепные концертные номера. Народная артистка Украины Нина Матвиенко. Это потрясающий голос, голос Украины. И вы знаете, меня очень поразило также выступление ансамбля имени Павла Вирского. Они станцевали композицию «О чем плачет верба». На сегодняшний день эта композиция была поставлена Павлом Вирским очень давно, но на сегодняшний день именно эта тема о том, как жена провожает своего супруга на войну, и он не возвращается, грустное известие приносят вот фрагменты, фотографии с этого фильма в исполнении ансамбля имени Павла Вирского, приносят грустное известие о его гибели, и сын, которого они вырастили, встает на смену своего отца. И герой Украины Мирослав Михайлович Вантух сам приветствовал женщин, герой Украины, академик, народный артист Украины. Насколько это было, вот сейчас на фотографии Нина Матвиенко с французским певцом. И насколько это было трогательное, прекрасное мероприятие, которое неравнодушным оставило, я думаю, ни одно женское сердце в этом зале. Я вам дякую за цю розповідь. Пані Тамила, сьогодні спілка, Миколаївське обласне відділення спілки жінок України, що собою уявляє? Хто її члени, яка кількість жінок? Ще декілька років тому у нас ми налічували, ну, я вам скажу, спілка жінок України – це одна із найстаріших і шанованих взагалі громадських організацій. Ще 10 років тому працювали у нас, наприклад, в Миколаївській області декілька організацій, хоч у нас сьогодні біля тисячі громадських організацій зареєстровано, але працювало десь, мабуть, біля десятка. І коли ми говорили про те, що ще 10-12 років тому у наших рядах було 5 тисяч жінок, а це тоді, коли працювали підприємства, наприклад, «Морський порт». У нас чудова там жіноча організація, і Голговська її очолює. Сьогодні вона і по сьогодні є, але дуже багато підприємств розвалилося. І, звичайно, зібрати їх потім в такій кількості було просто неможливо. Але осередки жіночі у нас сьогодні є в деяких районах. І сьогодні, ну я не знаю, підружжя може стати сьогодні біля тисячі жінок, це однозначно. Угу. А хто може стати членом вашої організації? Можливо, наші телеглядачі зараз побачать? Кожна жінка, яка хоче говорити про проблеми жіночі, про гендерну політику, про допомогу жінкам, які проживають у нас в Миколаївській області. Ірино, давайте згадаємо, коли жінка з двома дітьми, підприємство «Зоря-Машпроект» проживала в гуртожитку. І зателефонувала зовсім інша жінка, але член нашої організації, кажуть, зараз ця сім'я сидить під навісом із столі, і йде осінь, і комендант їх просто випросив з цього общежиття. Достатньо було чотирьох наших жінок, і через два часа ця сім'я була поселена в общежиття, і жінки знайшли путь к этому коменданту,
я не знаю уж какой, потому что я не присутствовала, я просто попросила женщину поехать. Но вопрос был решен. Сколько судовых моментов были, мы шли в суд, у нас юристы очень сильные есть, мы шли в суд, защищали женскую позицию в отношении, там, если мужчина ее обижал там, и так далее. Поэтому каждая женщина, которая хочет, в общем-то, проявить себя и помочь другой женщине, семье помочь, которая требует сьогодні допомоги, готова. Серед ваших членів є чимало жінок-волонтерів саме, так? Очень, які сьогодні активно беруть участь у миротворчій, ми говоримо сьогодні про миротворчу місію. Тетяна Ніколаївна, якщо ви поговорите з главврач госпіталя, да, називається, чи директор, начальник госпіталя, якщо ви поговорите з нашим начальником госпіталя, він вам скаже, що іменно наші жінки, коли прийшли перші воєнні в Ніколаїв, и именно наши женщины дежурили возле них, если не хватало медсестер. Именно наши женщины во время лета, когда жара невозможна была, подняли вопрос по кондиционерам, что срочно нужно ставить кондиционеры в палаты, где находятся раненые. Именно наши женщины собрали деньги, купили, закупили им воду на несколько недель, на Пасху повезли Пасхи этим раненым. То есть проявили себя самым активным образом. Ну как иначе, это ж наши дети. Так, звичайно, осторонь неможливо стояти. Пані Ірина, знаю, що я чула, бачила відеоматеріали, трошки готувалася до цього ефіру, і чула про те, що жінки говорили на заході про формування нової культури, формування миру, культури миру. З чого вона має починатися? Як вона має складатися? Согласен. Я так думаю, да, что с объединения, я с вами согласна, с объединения и согласия, потому что в первую очередь, как я повторюсь, что мы должны слышать друг друга, услышать друг друга и понять друг друга. И, наверное, это на сегодняшний момент это главное. Я понимаю, что у каждого есть какие-то свои проблемы, бытовые, семейные, финансовые. Но мне кажется, что нельзя быть на сегодняшний момент равнодушным к тем, кто находится рядом с тобой. Нужно действительно уметь слышать и понять рядом стоящего, объединяться. Вот. Вы знаете, Татьяна Николаевна, вот я много вообще работала в горосполкоме и вела такие вопросы, неблагодарные, социальные вопросы, гуманитарные вопросы. И люди и сегодня находят меня и приходят. Вы знаете, кого мне сегодня больше всего жалко? Это наших пенсионеров, старушек и старичков, которые находят меня, приходят к нам в организацию и просят хоть чем-то помочь. Ну, слава Богу, вчера эту пенсионную реформу приняли, и я думаю, что сдвинется ситуация в лучшую сторону, повышение с 1 октября все-таки пенсии у нас состоится, но если женщина получает 1230 гривен, и ей нужно, а пенсионеры – это люди, как правило, больные люди, которым требуются лекарства, конечно, таких людей мне очень жалко, и государство должно сегодня что-то радикальное предпринимать для того, чтобы они просто у нас не вымерли. Вот реально не вымерли эти люди. Поэтому, конечно же, поднимать эти вопросы нужно, помогать таким старикам нужно. Мы по-разному помогали им. Вот сейчас как-то немножечко запропортовались с нашими детьми, делами, но в конце концов собрать какие-то деньги с тех же членов нашей организации, пусть по 20, пусть по 30 гривен, пусть по 50 гривен, кто только сможет, и помочь самым людям, самым таким нуждающимся людям, это в наших силах. Но я уже не говорю за одежду, мы собирали одежду. А сколько книг мы собрали? Скольким библиотекам районов, области мы пополнили запасы библиотечные? Ведь многие ж сегодня имеют в запасниках у нас книги, которые не читаются. Дети ж у нас больше перешли сейчас в интернет, в социальные сети. Но книги читать нужно. Пані Тимі, у нас 2 хвилинки. Перепрошу. Ще
На майбутнє, ось з цієї теми миротворчої місії жінок, що планується наступного року, ще до кінця цього року? Ми зараз, ну, крім того, що от Великобританія, взагалі, ми поразились, вони, оказується, ситуацію вивчають в Україні, і заметили іменно нашу організацію, і увиділи ті шлаги, які наша організація предпринимає в отношении миротворення в Україні. Вони сьогодні знову предлагають нам новый проект. Там, правда, будет участвовать только 5 областей, в том числе и наша область. И посмотрят, значит, на миссию, женскую миссию миротворения с точки зрения ситуации, которая на сегодня сложилась. Потому что 2 года назад это одна ситуация была, сегодня это другая ситуация. Поэтому вот этот марш мира, который состоялся в Киеве, он шел под лозунгом: «Залишимо в спадок нашим дітям мирну землю Україну». Украину. И я думаю, что новые проекты будут. Мы обязательно с вами поделимся этими проектами, если как будто уже мы в плане там уже есть. И думаю, что поднимать вопросы, которые волнуют женщин, мы постоянно будем. И, конечно же, будем помогать решать те проблемы тем женщинам, которые сегодня требуют. Дякую. Дякую за участь, дякую за інформацію, за розповідь про марш миру, який відбувся 21 вересня у Києві. Ця акція буде щорічною, так? Так. Напевно, вона буде постійною. Вже така тема, актуальна тема. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. На все добре.